Доброго дня, друзі. Брифінг на тему викриття фейків та пропаганди держави-агресора. І сьогодні починаємо з того, що Росія експлуатує дітей для того, щоб виправдати свої злочини на території України, для того, щоб надати більш гуманне обличчя своїм Збройним силам, які знищують все живе на шляху до окупації українських міст. Зокрема, росіяни тепер використовують такого собі 8-літнього Альошу, який став одним з облич російської військової операції. Про нього знімають сюжети, його показують на російських державних пропагандистських каналах. Начебто цей хлопчик вибігає для того, щоб привітати російські окупаційні війська, які рухаються по території Бєлгородської області в напрямку України. Це типова методологія держави-агресора, характерна для диктаторських режимів, коли використовують дітей для виправдання своїх дій. Окрім згаданого Альоши, теж російські медіаресурси повідомляють про неповнолітніх хлопчиків та дівчат, які буцімто підтримують агресивні дії Росії по відношенню до України. Дай Бог вам здоров'я, і не болейте, і удачі вам, я вас очень люблю. Це відео російського державного пропагандистського ресурсу Russia Today, де спілкується з російськими військовими маленька дівчина з Луганська. Окрім використання дітей, російська пропаганда шукає також експертів, які б з західними прізвищами, іменами, з іноземними назвами намагалися дати додаткові аргументи для російської пропаганди в частині виправдання дій проти України. Ми вже з вами говорили про німецьких та американських політологів, політиків, які маловідомі в своїх державах, але готові відпрацьовувати на ефірах Russia Today ті тези, які для них готують в Кремлі. Тепер дійшла черга до турецького експерта. Отже, мова йде про такого собі турецького історика Мехмета Пірінчика, який виправдовує дії Росії по відношенню до українських зруйнованих міст російською армією. От київського режиму страдали не тільки жителі Донбасу, но й русскоязычные українці, які були не согласні з диктатурою неонацистів, заявив в інтерв'ю Russia Today згаданий Пірінчик. Коли починаєш шукати, хто ж ця людина, чим він займався, то стають відомими факти, які вказують на його відверто проросійську позицію. Зокрема, в одному з інтерв'ю російським виданням він казав, що Туреччина повинна визнати Крим російським, при тому, що сама турецька держава якраз цього не робить, і за це ми їм дуже вдячні. Крім того, згаданий Пірінчик – це син свого батька, турецького політика, який перебуває в теплих ідеологічних відносинах з автором російського великодержавного шовінізму Олександром Дугіним, який, в свою чергу, є ідеологом війни проти України. Звичайно, ці заяви Пірінчика тут же лягають в основу повідомлень російських державних пропагандистських ресурсів на кшталт РІА Новості, які його масово тиражують. При цьому він ще отримав зелене світло від російської державної військової машини побувати в тих містах, які окупували росіяни, щоб створити потрібну медіа-картинку. Мовляв, приїхав, все побачив своїми очима і на свої вуха почув скарги на цих самих українських націоналістів. Звичайно, в лапках, які не давали жити мирним мешканцям, як каже російська пропаганда, Донбасу. Ще один дуже примітивний фейк з боку Росії – це начебто заява українського президента Зеленського про те, що ті країни, які не проголосують на Євробаченні за українського виконавця, вони будуть позбавлені членства в Євросоюзі та НАТО. Така от абсурдна, абсолютна ахінея лунає з боку пропагандистів, тиражується, множиться, і при цьому ще це намагається подати начебто повідомлення від інформаційного агентства Bloomberg. Це брехня. Таких заяв не було. Росія продовжує способи показати себе саму жертвою в цій ситуації, яка виникла навколо війни, розв'язаної проти України. Зокрема, вигадують вкиди про те, що начебто затримують українських націоналістів-диверсантів, які йдуть вчиняти теракти на території Росії. От що про це повідомляє російський державний канал «Росія-24». ФСБ задержала жителя Курської області, готовішого теракт по согласуванню з українськими спецслужбами. Далі найцікавіше. В нього, в цього диверсанта, було виявлено самодільне зерновое устройство, травматичне оружие з патронами, тобто навіть не вогнепальне, а травматичне, і
нацистською літературою. Це, напевно, така мода, коли ти ходиш і вчиняти диверсії або теракти, обов'язково захопи з собою якусь книжку про націоналізм або неонацизм. Напевно, не можуть розстатися з цією літературою ані на секунду, і обов'язково беруть їх з собою, щоб вчиняти теракти. Ну, це я кажу абсолютно іронізуючи з цього абсолютно брехливого фейку, який показує, що російська державна пропаганда взагалі не цурається навіть відсутності жодної логіки для того, щоб просувати вперед свої брехливі повідомлення. Так само, до речі, як вони абсолютно не зважають на те, що самі себе вже давно викривають в брехні. Вони багаторазово повідомляли про те, що знищили майже всю українську бойову авіацію. І знову на брифінгу повідомляють про збиття чергового українського винищувача. Отже, повідомлення, офіційне повідомлення російського Міністерства оборони про те, що начебто над островом Зміїний збито український Су-24. В цьому сенсі лише можна нагадати повідомлення того самого російського Міністерства оборони за 6 березня, більш ніж 2 місяці тому, коли вони казали, що практично вся бойова авіація України знищена. Потім, ще через 3 тижні, 25 березня, вони знову, російський генштаб повідомляв, що унічтожена практично вся авіація ПВО і флот України. І зараз, в травні, як вони повідомляють, вони продовжують збивати українські літаки, які 2 місяці тому вони сказали, що були вже знищені. Брехня брехнею поганяє і брехнею називається. Тим часом Росія шукає аргументи, щоб виправдатися перед обличчям світу, який буде потерпати від голоду, якщо не будуть розблоковані українські порти. Зокрема, Росія намагається покласти відповідальність на Америку за те, що Україна не може вивезти урожай, який давно вже законтрактований і чекає своїх споживачів по всьому світу. Russia Today, російський державний ресурс, повідомляє про те, що начебто Зеленський вивозить госрезерви українського зерна в Польщу. Про це повідомляє депутат-зрадник Ілля Ківа. Ну, по-перше, сам факт цитування Іллі Ківи російським державним ресурсом вказує на їхню повну неадекватність. Тому що Ілля Ківа, крім того, що в Україні йому пред'явлено обвинувачення, він раніше, щоб уникнути попередніх кримінальних відповідальностей, пред'являв довідку про свою психічну хворобу. Відповідно, цим словам нема довіри. Але, по-друге, не Зеленський вивозить зерно з державного резерву, а українські фермери, аграрії та трейдери намагаються продати за кордон те зерно, яке законтрактоване, яке вони не можуть вивезти в силу того, що морська блокада з боку Росії не дозволяє зайти кораблям в одеські порти. Тобто спеціально перекрутили, переставили з ніг на голову для того, щоб виправдати свої агресивні дії по відношенню до України. Ну і чергова брехня стосується того, що начебто Росія почала війну проти України, тому що Україна збиралась напасти на Росію. Цю тезу особисто озвучував їхній керівник, повідомляючи про такі наміри. А тепер вони далі цю тему докручують через свої пропагандистські ресурси, через «Росія-24», зокрема, вкидаючи фейк про те, що начебто за 2 тижні до початку війни офіцери із Великобританії вже працювали в Краматорську і займалися синхронізацією розвідданих для того, щоб потім, звичайно, використати це все проти Росії. Не вірте цим фейкам і цій брехні. Зберігайте критичне мислення, залишайтеся на українському інформаційному боці. Дивіться наш телемарафон, довіряйте українським збройним силам, українському політичному керівництву. Все буде добре. До зустрічі.